Доброго дня. Сьогодні наша прес-конференція присвячена подіям на Закарпатті. І, зокрема, про це детальніше розповість командир Легіону Свободи та зведеної штурмової роти Карпатська Січ 93-ї бригади Олег Куцин та заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Сиротюк. Першим виступить пан Олег. Прошу. Доброго дня, шановні журналісти. Мене звати Олег Куцин, я родом з Закарпаття, проживаю там практично весь час. З 89-го року беру участь у політичних процесах, створював Товариство української мови, рух, брав участь у виборчих кампаніях практично всіх. Двічі обирався депутатом місцевих рад, був першим заступником голови Тячівської РДА, тому ситуацію на Закарпатті знаю зсередини, не зі слів. Після Майдану брав участь у антитерористичній операції 2,5 роки. Після поранення отримав інвалідність, повернувся назад, зараз знову включаюся в політичне життя. Хотів би насамперед висвітлити ситуацію, яка склалася зараз на Закарпатті, в першу чергу, в місцевих ЗМІ, в зв'язку з тими останніми подіями, які 11-12 числа відбувалися на Закарпатті. Хочу відмітити, що в цей час вшановувалася 79-та річниця створення Карпатської Січі, яка була створена у 38-му році, власне, в Ужгороді. Це військова формація, яка боролася за незалежність української держави проти союзника Гітлера Хортівської Угорщини. Зазнала поразки, було розстріляно тисячі українських патріотів, націоналістів, катовано в жорстокий спосіб. І ми кожен рік вшановуємо їхню пам'ять, проводячи різні заходи в містах Закарпаття. І цього разу нами було анонсовано ряд заходів 11-12 числа, які передбачали і наукову конференцію, і вшанування сучасних героїв, учасників російсько-української війни, нагородження їх бойовими нагородами, вшанування загиблих. В той же час ми, відчуваючи, що зараз на заході нашої країни розгортаються ситуації, ті, які передували ситуації на сході України, мали ряд звернень до керівництва Закарпаття, яке, на нашу думку, підігрує зараз на Закарпатті сепаратизму, і до угорського консульства висунули цих ряд вимог. І після наших заходів офіційних провели пікетування Закарпатської обласної державної адміністрації і ради, і провели пікетування консульств в Ужгороді і в Берегові. В Берегові ми вшанували пам'ять загиблих берегівчан у цій війні і пройшлися маршом містом Берегово. В ході маршу після пікетування консульства бійці російсько-української війни зауважили на будівлі, адмінбудівлі міської ради прапор іншої держави. Той прапор іншої держави спонтанно був демонтований, без всякої будь-якої наруги переданий працівникам поліції з тим, щоб вони звернулися до свого керівництва і виправити ці неправомірні дії на Закарпатті. Після чого продовжувався марш, відбулися подальші заходи, і біля пам'ятника Шевченка віче закрило ці заходи. На нашу думку, ота істерія, яка була піднята в закарпатських угорських ЗМІ кругом цієї ситуації з навмисним перекрученням фактів, з повідомленням зразу ж буквально про намагання спалити угорський прапор, це було всього-навсього відволікання уваги спільноти і світової, і української від справжніх наших вимог, вимог до губернатора, до керівника облдержадміністрації Москаля з вимогою звільнити українофобку Ілдику Орос, яка очолює комітет освіти і культури Закарпатської області, і вимоги до угорського консульства, де було виставлено 5 вимог. Ми вам роздамо наші ці звернення, щоб ви могли собі вичитати всі пункти. Але, зокрема, тут йшлося у нашому зверненні з вимоги припинити тиск на міжнародній арені на Україну,
припинити відверті антиукраїнські заяви чільних державних чиновників Угорщини, сприяти відкриттю та публікаціям архівних матеріалів щодо Карпатської України, Карпатської Січі, припинити порушення чинного законодавства України щодо єдиного громадянства і незаконного видачі угорських паспортів, і припинити вивішування прапорів іншої держави на адміністративних будівлях Закарпаття. Власне, переключення уваги спільноти журналістів на міфічне спалення угорського прапора, і наша влада, і угорська, відвернула увагу від справжніх наших вимог. Оце хотілося пояснити щодо ситуації, яка склалася на Закарпатті, але в зв'язку з тим, що добре володію темою внутрішньої ситуації на Закарпатті, готовий відповісти, якщо у вас є запитання, щодо нашого бачення, щодо повзучої експансії Угорщини на Закарпатті, і щодо ситуації, що склалася навколо одіозної Ілдики Орос, яка зараз практично, кругом якої сконцентрована оця антиукраїнська робота Угорщини проти України. Дякую наразі. Юрій Саратюк, заступник голови ВО «Свобода». Доброго дня, шановне товариство. Мене звати Юрій Саратюк, я заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ну, хотів би зазначити декілька засадничих речей. Перше, ми вважаємо, що неприпустимим є посягання на суверенітет і територіальну цілісність України, ким би це не було, і до якої частини України це не стосувалося. Я думаю, цю думку поділяють усі присутні на прес-конференції, має поділяти керівництво української держави. Ми розцінюємо розміщення державних прапорів іноземних держав на будь-яких органах державної влади в Україні як елементом посягання на суверенітет і територіальну цілісність України, які згодом можуть перерости до відкритої експансії, як це було у 2014 році в Криму і на Донбасі, де спочатку на органах державної влади з'явилися державні російські триколори, а згодом з'явилися російські танки і гради. І ці прапори російські стали приводом до міжнародної інтервенції. У зв'язку з зростанням такої політики, ревізіоністської міжнародної політики деяких сусідів України щодо України, щодо зміни кордонів, ця політика пов'язана передусім з слабкістю української держави. Ми розуміємо, що чим слабша українська держава, тим більше буде бажаючих посягати на суверенітет і територіальну цілісність. Тому в нас тут питання не до наших сусідів, а більше питання до української влади, і передусім є питання до гаранта дотримання Конституції, забезпечення суверенітету і територіальної цілісності України президента України. На жаль, досвід подій на сході України не вчить українську владу, що українська влада повинна категорично захищати територіальну цілісність і суверенітет на всій території України. Що стосується вивішування іноземних прапорів на державних органах влади? Ви знаєте, яким чином з'явилися в Берегово угорські прапори. Депутат, тодішній міський голова, а потім депутат Іштван Гайдаш, хоче нагадати, що цей пан був учасником антимайдану, соратником Гіркіна, бо антимайдан був частиною російського проєкту. Цей депутат у 2008 році провів через сесію міської ради міста Берегово рішення про вивішення не державних прапорів угорських, а прапорів національної меншини. Закон про місцеве самоврядування, в принципі, передбачає, що поряд, що обов'язковість вивішення державної символіки, і може розміщатися якась регіональна символіка. Але, на жаль, громадськість була введена в оману, тому що той прапор, який називався як прапор національної меншини, є повністю однотипним з угорським державним прапором. Тому, коли зараз угорці заявляють про ймовірну наругу над своїм державним прапором, то вони підтверджують, що саме була спроба вивісити державний прапор на урядовій установі владній Україні, що є порушенням Конституції України і прямим посяганням на територіальну цілісність і суверенітет. Якщо ж угорці не стверджують, що це є державний прапор Угорщини, ну то українська держава сама розбереться, які прапори мають вивішення. В даному випадку ми очікуємо від президента наведення порядку щодо забезпечення суверенітету України на всій території України. На жодних установах державних не можуть бути розміщені жодні іноземні прапори, крім випадків, встановлених дипломатичним етикетом. Ви знаєте, що під час
міжурядових відвідань України іноземцями по маршруту їхнього руху на установі, де відбувається зустріч, вивішується державний прапор іноземної держави виключно у таких випадках. В даному випадку рішення є, в даному випадку президент мав би оскаржити це рішення усіх місцевих органів самоврядування, які вийшли за свої повноваження, і в судовому порядку скасувати ці рішення і визнати, що виключно державні українські прапори можуть висіти на органах державної влади в Україні. Цю функцію мав би виконати представник президента в Закарпатській області, голова державної обласної адміністрації Геннадій Москаль. Кому, як не пану Москалю, відомо має бути, чим закінчується вивішення іноземних прапорів. Ми ж всі пригадуємо, що пан Москаль в часи Ющенка був представником президента в Автономній Республіці Крим. Саме в той час, коли реалізовувався перший етап проекту загарбання Криму і відторгнення Криму від України. І тоді пан Москаль ні сном, ні духом не відав, до чого це може привести, а боровся з міфічним українським націоналістом. Тому пан через невиконання своїх обов'язків як представника президента на території, як людина, яка відповідає за дотримання територіальної цілісності і суверенітету, пан Москаль мав би понести, на нашу думку, кадрову відповідальність, бо тоді це клеймо ляже безпосередньо на президента. Замість того, щоб в судовому порядку скасувати ці незаконні рішення органів місцевого самоврядування, пан Москаль вдався, на нашу думку, до безпідставної критики вояків московсько-української війни. Друзі, ми всі пам'ятаємо, хто врятував незалежність України в 2014 році. Хто перший пішов на фронт? Хто перший ліг під російські снаряди і гради? Хто захистив суверенітет? Українські добровольці-націоналісти. Замість того, щоб боротися з проявами ворожих розвиток, за зіханням на суверенітет і територіальну цілісність, пан Москаль фактично бореться проти тих, хто найбільше може захистити цю нашу державу. Тому в даному випадку ми вважаємо, що неприйнятною і моральними є заяви пана Москаля, і він повинен понести за це відповідальність, бути звільнений з займаної посади. Очевидно, що має бути належна реакція прокурора, який так само слідкує за дотриманням Конституції, ці рішення мають бути оскаржені в суді. Ми очікуємо, що нарешті українські спецслужби займуться паном Іштваном Гайдашем і іншими людьми, які, на нашу думку, можуть бути ймовірними агентами як російських спецслужб, так і інших іноземних спецслужб, які намагаються підірвати територіальну цілісність і суверенітет України. Відповідно, ми сподіваємося, що цей випадок стане каталізатором до посилення діяльності спецслужб України, наведення порядку і встановлення конституційного ладу на всій території України. Українська держава зобов'язана чітко показати червону лінію, що ми нікому не дозволимо втручатися в наші внутрішні справи, ми нікому не дозволимо вивішувати жодні прапори, і будь-яка спроба зазіхання на нашу територію, на наш суверенітет буде отримувати жорстку, в тому числі, як показали події на Донбасі, військову відсіч. Тобто українці вміють себе захищати. Раз ми воюємо з третьою світі військовою потугою і не здаємося, то будь-хто інший теж отримає належно по зубах. Але в даному випадку ще раз хотів би зазначити, що ключові претензії до бездіяльності української влади, передусім президентської гілки, яка дозволяє через свою слабкість і бездіяльність зазіхати на нашу територіальну цілісність і суверенітет. І ці події, вони не пов'язані з правами угорської національної меншини. Українська держава, звичайно, забезпечить права всіх національних меншин на своїй території, але не через зловживання з правами української більшості. Бо якось дивно виглядає, як в певних регіонах України українці не можуть домогтися забезпечення своїх прав, тому що вони бачать чужі символи, чужу мову і досить часто чужу владу щодо українців. Дякую за увагу, готовий відповісти на питання. Товариство, чи є в когось запитання? Якщо немає запитань, то дякуємо вам за увагу. Будемо завершувати нашу прес-конференцію. Ви можете поспілкуватися з нашими спікерами вже. Можливо, маєте щось здати? Шановне товариство, хотів би ще розказати вам одну ситуацію, що склалася в тому ж Берегово. Навколо нашого добровольця, вояка російсько-української війни, на нього і раніше постійно здійснювався тиск за його українську діяльність. Зокрема, такий випадок речущий, коли на офісі Свободи у Берегові був зірваний і спалений прапор України, за що практично ніхто не поніс відповідальності. Тоді я не чув якихось таких гучних заяв Москаля,
який сьогодні такі заяви дає, чи інших очільників, ну, подумає, спалив державний прапор України. Та? От, і зараз, після нашої ходи, наших заходів, Вовкуновича, нашого побратима Вовкуновича, вже декілька днів, по-перше, відкрили кримінальну справу, викликали на допит всі 7 слідчих, які є у поліції, 7. Слідчий відділ складається з 7 слідчих, всі 7 включені в групу, от, яка слідкує за цією ситуацією. Вовкуновича почали переслідувати вдома. Вночі до нього проникають невідомі люди. Зайшли якісь газовщики, не зрозуміли до хати, залишили включені крани на газовій плиті. Погрожують його сім'ї, погрожують йому. Тобто ситуація кругом Вовкуновича насправді є жахливою, і хотів би звернути вашу увагу з тим, щоб, можливо, через ЗМІ звернутися до правоохоронних органів. Ми зверталися з вимогою забезпечити його життя і здоров'я, але бачимо, якось ніякої реакції зі сторони поліції немає. Оце, що я хотів ще до вас донести, хоча багато чого міг би розказати, і про діяльність Ілди Кіорос, одіозно, і про діяльність Москаля. Але якщо у вас запитань немає, всього питання, то дякую за увагу. У моїй помічниці є наші звернення до при пікетуванні обласної ради і адміністрації до керівництва Закарпатської області. І є наші звернення, роздруковані до Генерального консульства Угорщини і консульства Угорщини у місті Берегові. Там всі наші претензії і побажання висвітлені, можете їх використовувати. Дякую. Дякуємо за увагу.